Хай там як. Поки суддя пішов на радчу кімнату, скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте? Як? Почуваюся зле, бо черепно-мозгова травма, вона дає своє. Скажімо, ніс ніс зломаний зміщенням і геймерова кістка зломана, але воно якось вже затягується. Якщо не чіпати його, митися суто, я навіть не мию ніс, я його витираю мокрою, тому що воно рухається, що воно не стягнулося. Але найгірше чую це черепну мозгову, тому що воно болить. Воно дає день, вночі знатися. На обезболюючих сижу. Синці вже фактично посходили, бо кололи нас купа уколів, всяких кап, там синців майже всі посходили. Так що цей. А затримала, то я кажу, десь близько 14-ї. Я пам'ятаю, що я ще дзвонив до когось, що я дивився, що було вже далеко за 1:30. Я так можу собі уявити, що було близько 14, тому що я ще робив цей якраз той момент, коли вже люди почали, я коли фотографував, люди почали тікати. І я вирішив, я коли розвернувся, то мене якраз дьорнули за капюшон і збили. А там далі вже почали. Перший удар в вісок пішов мештом, потім по носі, потім підняли. Підняли. Таке враження, що як груша. Бо кожен, хто йшов попереду, там хто зустрічав, то всі там то ногою в живіт, то палець. Але таке саме неприємне, то було вже коли передали мене біля... там, де спалені ті автобуси, вже там ззаді кордон був, це за кордоном, біля спецавтомобіля мене вже почали, ніби сказали, роздягатися, але я коли куртку зняв, то вони потім не дали мені вже розсіпнути інші речі, вони вже посторвали на мене. Коли побачили Беркут, я пам'ятаю, що Беркут, ще в очі так не були заплющені, побачили вишиванку, і тоді було слова «бандьора, будемо убивати». І розірвали сорочку, і вже пам'ятаю, що її він розірвав, зняв з мене, і ще все рівно на землі її рвав на куски. Потім почали бити вже. А далі били вже і то було холодно. Я казав, дайте вдягнутися, бо було реально холодно. А в чому ви? Тобто, от вони... Я в камуфляжі, в військовому камуфляжі американському. І кутерсі в п'ятах. Куртку мені ще дали зняти, а решта з мене все зривали. Тобто куртка камуфляжна, вона порваний самого полому. І вишиванку порвали. Потім гамселили вже по обличчі, кулаками. Відповідно, почала текти кров реально. Кров з носа, з зубів, потім по шиї били, по плечах. Але потім якісь, я вже пригадую, що я так ще поки око, що до кінця не запало, я бачу, що якийсь офіцер був їхній, але теж в пільнистій формі. Він сказав, що ви робите, одіньте його. І мені дали ніби цю мою порвану одежу і куртку. Сорочка там вже вона як шмата валяла. Дали це і запхали мене в зак. А в заку мене посадили в відділення, там вже сидів один чоловік. Ось. Це. А в заку, правда, вже не били. Але медична допомога надалася мені дуже-дуже пізно. Коли в мене ж ніс вже все висілось, дихати я ротом мені сушило, то все воно. Я коли просив викличити швидку, то викликали дуже пізно швидку, і то швидка чекала, поки відкатували пальці, відбитки брали, фотографували. І то швидка мені так нічого не зробила, дали мені вологий тампон. Я собі повитирав, принаймні, трошки нос. А так нічого. І потім, я вже не пригадую, там мене відправили на Підвисоцького, здається, в лікарню, де робили мені всякі аналізи. І сказали, що ніби ніс нормальний, ніби там трошки зломаний, нема нічого там. А коли вже знову привезли в Оболонський ревізіон, то камеру посадили. Десь то була друга, бо коло 4-ї я ще спитав, пам'ятаю, цього охоронця. То в 4-й мене вивезли знову в лікарню, але вже без СП. А там вже зробили, там робили ще якісь початкові аналізи, але потім мене поклали спати. А потім вже робили всі аналізи. І там вже підтвердили, що є черепно-мозгова травма, струс мозку, зломана гейморова кістка, зломаний ніс зі зміщенням, побито, багато гематом, великий гематом. І там вже зробили. Для вас була несподіванка, коли вас сьогодні забрали, ви не знали, куди ви їдете, так? Для мене явно, я ще навіть... От ви приїхали в суд, поки не побачили адвоката, ви, напевно, не зрозуміли, в чому справа. Тому що я кажу, наберіть адвоката, прямо там, кажу, наберіть адвоката. А вам нічого не пояснювали? Нічого ніхто не пояснював. Просто привезли? І знаєте, так як то все робиться, звичайно, в мене були побоювання, що мене просто десь вивезли. Хоча там, але
Є була якась надія, то, що адвокат мені ніби вже на місці, все рівно я просив просто сказати, щоб вона сказала, так, є. Коротше, ви з полегшенням, напевно, зіткнули, коли приїхали до суду вже, то ви зрозуміли, Звичайно, що тому що довіряю. не в ліс. Ні, знаєте, коли нас вивозили, нас ще катали. Я пам'ятаю, що нас точно вивозили за місто. Ну, правда, ми довго стояли десь, бо в маленьке віконце, хоч через грати, поки ще світло, я бачив, що ми явно нас вивозили за місто. Що не було вже ніяких будинків, ми довго їхали по пустій дорозі. Пані Олена, героїня, Чому це я насправді... героїня? Я просто роблю свою роботу. Я вже зазначала це. Прокоментуйте, будь ласка, от ту ситуацію, яка сталася сьогодні, коли ви сьогодні пішли до прийому до Генерального прокурора України. Ну і що далі відбулося? Ну, Я був свідком, але я хочу, щоб ви прокоментували. У нас був пікет, і я була на прийом до заступника Генерального прокурора України і письмово виклала всі обставини в скарзі затримання і всі інші процесуальні недоліки і огріхи, які були допущені при розгляді, при досудовому слідстві і порушенні кримінального провадження. Ну і як результат мені вже згодом почали телефонувати із прокуратури міста Києва, і слідчий, і щось закрутилося, і щось почало вирішуватися. І останнє я була на інтерв'ю на Громадському, і не пройшло там 5-10 хвилин, мені зателефонували, сказали, під'їжджати, ваше питання буде вирішуватися сьогодні. Знаєте, приємно, коли ми вже знаємо, який буде, як то кажуть, рішення, класно, да? Очікувати. Ну так, тому що минулого разу у нас ситуація була зовсім інша. Ми теж знали, ніби яке буде рішення, але ми без посмішки сиділи і ми очікували не з таким нетерпінням і не з таким почуттям рішення. Так що вам дійсно дуже пощастило, що у вас є такий адвокат, але я хочу сказати, що пані Олена ходила також як з вашим питанням, так вона ж от відстоювала інтереси всіх автомайданівців, ті, хто були затримані на Грушевського, ну принаймні вона розповідала про... Я знаю двох ще крім мене, кого відстоювала пані Олена. Це одна людина, яка лежала зі мною в палаті, це Ленець Андрій з команди. Так, я знаю, я був у нього. І пан Петро з Тернопільської області, Козова. Так, Олена, у вас ваші підзахисні вже всі на волі? Всі. Тепер будуть ще ні, але... Ні, ну ви за 5 хвилин не на волі, а так все гаразд. Добре, ну чекаємо тоді суддю.